По-перше, я на відміну від більшості своїх колег, я не вважаю, що ми програємо. Я вважаю, що ми за декілька кроків від перемоги, які просто треба зробити. А перший крок, як я вважаю, це треба зрозуміти мету нашу. Що ми самі хочемо? Скоріше за все, ми, якщо продовжувати ідеї Майдану, то ми мріємо про те, щоб Україна цілісно змогла сформувати такий інформаційний простір, який абсолютно логічно буде інтегрований до європейського. Друге, мають бути відновлені, можливо, десь побудовані за рахунок громадськості державні структури. Як зараз, буквально за декілька місяців у нас відродилася армія, завдяки волонтерському руху вона вже отримує свою логістику. Починається рух на місцях, там, громадський, який з часом, я щиро надіюся, буде принаймні впливати дуже сильно, а можливо не замінить собою місцеву владу. Це друге. І нарешті третє. Ми маємо зрозуміти основу своєї проукраїнської інформаційної політики, інформаційної безпеки. Які теми мають бути досить чітко проговорені, поставлені як межі. Оце так, а оце не так. Якщо це не станеться, то будь-яка країна, чи може Євросоюз, чи може Росія, будуть завжди мати можливість вказувати нам, яким чином ми маємо рухатися, і у нас не буде навіть відповіді на це. Ми будемо просто змушені або погоджуватися, або боротися. У нас поки що дуже вразливий інформаційний простір. Оці три кроки, якщо нам вдасться зробити, то, в принципі, навіть це не треба вважати перемогою. Це логічне завершення процесів, які розпочалися з отриманням незалежності України. Продовжувалося 23 роки через ці майдани, через ці різні події. Це просто логічне завершення, перехід до наступного етапу, коли Україна вже перейде до розбудови себе як дійсно за незалежною державою. Якщо знову ж таки говорити, ну, у нас такий період, по суті, підготовка. Та? Ми готуємося, маємо сконцентруватися. Але в даному випадку ми програємо час. Чи можемо ми програвати час? Ну, наскільки часові рамки тут звузені, щоб нам не програти все-таки в цій війні? З одного боку, дійсно, я вважаю, що до весни ми маємо це встигнути. Бо вже почнуться певні процеси ротації, коли ті, хто воював в АТО, вони повернуться сюди, вони побачать тих людей, які тут живуть, ну, нібито таким мирним життям, відсторонюються, можливо, саботують якісь події. І вони будуть питати себе, чи дійсно так має бути, я віддавав життя, я там бачив, як вмирали мої побратими, і я б хотів це змінити. І ці герої мають зустрітися з людьми, які принаймні готові прийняти. Інакше вони будуть просто, як ми сьогодні говорили, просто Рембо, які прийшли у світ, якому абсолютно байдуже, що сталося. А з іншого боку, я хочу сказати, що стратегічно Україна виграє. Кожний день, який нам вдається втримувати другу за чисельністю і могутністю армію в світі, армію, яка була створена протягом декількох місяців, я вважаю, це героїзм, який можна дорівнювати, ну я не знаю, захисту Бриської крепості там, чи цього іншого. Ми створили зараз таку потужну силу, яка втримує другу за чисельністю армію в світі. І чим більше ми втримуємося, тим більше працюють санкції, тим більше вже проявляються те, що Росія намагається приховати, що там її армія і так далі. З кожним часом, з кожним днем ми інформаційно виграємо, але ми можемо робити це швидше. Ми можемо журналістські робити там, я не знаю, фронтова журналістика, просто висвітлення подій, донесення. Ми можемо робити якомога швидше. Це. Я вважаю, стратегічно ми перемагаємо. Вся інформація, вона не є остаточно достовірною. Принаймні, достовірність ви можете отримати, якщо просто поїдете туди і побачите, що там відбувається. Якщо ви отримуєте будь-яку інформацію з боку Росії, з боку України і так далі, ви маєте задати собі просте питання. Заради чого ця інформація розміщається? Не просто там правда це чи ні, вона все одно буде там десь не до кінця остаточною правдою, якою б вона не була. Але просто розуміти, хтось втілює ту інформацію, щоб посварити вас з тими людьми, яких ви знали багато років в житті. Чи готові ви? Чи готові ви йти на це? Готові сваритися? Хтось втілює інформацію, щоб ви засумнівалися в незалежності своєї країни і в спроможності її побудувати таку справжню європейську державу? І тут питання постає так, що ви готові повірити ворогу,
От давайте речі назвати своїми іменами. Ворог, який намагається зробити з вас зрадника. Я наведу такий приклад. Є інформація, що Ісус Христос був народжений, потім розп'ятий і так далі. Ми не знаємо, чи це є правда, чи це є неправда. Але нас цікавить, які цінності, які ідеї давав Христос, і ведуть вони до людського там, покращення, до взаємовідносин і так далі. Що вона нам дає? Просто відстежуйте, яка інформація вас робить більш сильним, більш мудрим, а яка інформація робить з вас просто зомбі.